А зараз новини спорту. Черкаські волейбольні клуби Суперліги вдало стартували в новому чемпіонаті України. «Імпекс Агроспорт» у Києві двічі обіграв місцевий «Локомотив» з однаковим рахунком 3-1. А «Круг» на власному майданчику приймав дебютанта Суперліги «Южненський хімік». Незважаючи на кадрові втрати, черкаську команду залишили кілька провідних гравців. Господарки здобули перемоги в обох поєдинках – 3-0 та 3-1. Наприкінці цього тижня обидві наші команди візьмуть участь у першому етапі Кубка України, який відбудеться у Черкасах. І далі про футбол. У чемпіонаті області серед ветеранів розпочалася стадія плей-офф. Відбулися перші чвертьфінальні поєдинки. В усіх матчах господарі здобули перемоги з великим рахунком. На центральному стадіоні «Черкас» відбулися два чвертьфінальні поєдинки чемпіонату області з футболу серед ветеранів. У першому з них «Хімік» приймав команду ветеран із «Стального». Поєдинок пройшов за відчутної переваги футболістів обласного центру. У воротах гостей побувало 5 м'ячів. Хоча ветерани «Стального» трималися майже увесь перший тайм. Але все-таки до перерви господарям удалося матеріалізувати свою перевагу. В останні 10 хвилин першого тайму у ворота «Стальнівчан» влетіли 3 м'ячі. На досягнутому футболісти «Хіміка» не зупинилися. Після перерви воротарю команди гостей ще двічі довелося виймати м'яч із сітки. Четвертий гол черкасці забили зі штрафного. А остаточну крапку в матчі поставив Олександр Герасимчук, влучно пробивши головою. Тож у підсумку перемога «Хіміка» з рахунком 5-0. І матч-відповідь швидше за все перетвориться на формальність. Ще в одному чвертьфінальному поєдинку черкаська «Вікторія» приймала «Колос» із Золотоніського району. Нагадаємо, що саме «Вікторія» стала найрезультативнішою командою групового етапу. У чвертьфіналі черкасці знову продемонстрували, що вміють забивати. Вони досить швидко відкрили рахунок, а до перерви забили ще два м'ячі. Другий тайм виявився менш цікавим. Усі намагання гостей змінити хоч щось у поєдинку ні до чого не призвели. Натомість господарі на останніх хвилинах відзначилися в четверте. У підсумку 4-0 на користь Вікторії, яка, як і «Хімік», практично забезпечила собі участь у фінальній частині чемпіонату. Інші поєдинки однієї четвертої фіналу також завершилися впевненими перемогами господарів. Футбольний клуб «Дахнівка» обіграв городищенський «Ветеран» 3-0, а уменська «Зоря» завдала поразки команді «Ветеран Рос» із Корсуня Шевченківського 5-1. Матчі відповіді однієї четвертої фіналу відбудуться 27 вересня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, «Віка новини».